депутатам вдалося скасувати на підставі цієї інформації, що розпочалася чергова хвиля вакцинування населення, і не тільки вже пілотний проект у місту Моршину, а й загальна по регіону вакцинація. Є нова партія корейської відповідно вакцини, і розуміємо, що наступний етап уже в травні розпочнеться, другий етап вакцинації тих людей, тих мешканців, які вже перший етап вакцинації пройшли. Звичайно, що ще є багато роботи і потрібно руку на пульсі тримати, тому що попри те, що цифри сьогодні говорять про спад, те, що захворюваності на Львівщині, і ми перейшли з вами в жовту зону автоматично, але попри те, ми повинні всі берегти себе, своє здоров'я і потрібно застерігати своїх рідних близьких, також дбати про всі необхідні заходи карантину, тому що ми бачимо, що, на жаль, цифри, які показують падіння, вони також стрімко можуть повертатися назад і зростати в геометричній прогресії, тому ми повинні всі обережно до цього відноситись. Разом з тим, ми також сьогодні важливе рішення прийняли у галузі медицини, а саме продовжили дію програми, яка передбачає страхування медиків, які отримали захворювання під час виконання своїх службових обов'язків на COVID. І важливо, що це дає додаткову їм мотивацію для того, що вони сьогодні на передовій борються з важкою недугою і рятують життя наших мешканців Львівщини. Це також важливо. Створили ми сьогодні мною ініційовану комісію депутатську, яка буде працювати над оптимізацією роботи Галсилісу. І це є дуже важлива річ сьогодні для того, щоб ми могли якісно і правильно перезапустити процес роботи даного комунального підприємства, тому що ми завжди знаємо, що ліси – це така завжди точка кипіння, тому що це є наші надра, це природні ресурси, тобто у них завжди дуже багато запитань. Тут важливо, щоб ми здійснювали відповідний правильний контроль і забезпечували якісне функціонування даного підприємства, яке вже понад 20 років існує на території області. Ми також сьогодні, я вважаю, прийняли знакове рішення про одержання фактично погодження від обласної ради про укладання угоди лізингу на придбання медичного обладнання. Це, нагадую, є лінійний прискорювач, дороговартісне обладнання, яких на території України не так багато. І важливо, що онкологічний центр саме Львівщини отримує один з таких апаратів, який дасть можливість максимально точно і максимально в стислі терміни сьогодні проводити всі необхідні заходи для того, щоб ліквідовувати нововиявлені, скажімо, онкопухлини. І, звичайно, що сьогодні це є другий лінійний прискорювач, який буде в даній установі, але ми сьогодні коментували, в тому числі головний лікар даного закладу медичного, що таких по розрахунках і по потребах необхідно 7, тому нам ще є куди рухатися, але важливо, що перший крок сьогодні зроблений. І тут, коли мова йшла про те, що Європейська солідарність яро не підтримувала міську владу стосовно лізингів, то я б хотіла тут також зауважити, що коли мова йде про одержання лізингу для закупівлі меблів в сесійну залу, і коли мова йде про закупівлю медичного обладнання, то це абсолютно непоєднані речі. Тому я б хотіла, щоб отрималися певних спекуляцій і коментарів, тому що насправді ми даним лізингом рятуємо життя, а не створюємо якісь певні комфортні умови для якоїсь певної категорії людей. Тому ряд важливих питань вже прийнято. Звичайно, що ще попереду багато інших питань. Я сподіваюся, що конструктивно далі будемо працювати і терміни, які передбачені регламентом, сьогодні завершимо наше засідання. Тимчасова комісія щодо Галсилісу, які подальші кроки, що далі? Далі будуть засідання. Я думаю, що заслухаємо і тимчасово діюче керівництво, тому що зазначу, що керівник, який сьогодні виконує обов'язки, це тимчасово призначена особа, яка повинна була після звільнення попереднього керівника, як мінімум, акумулювати всі документи для того, щоб з'ясувати бухгалтерський облік, що відбувається на територіях. Також нагадаю, що в нас є результати проведеного аудиту, який тривав протягом 2,5 місяців, починаючи з лютого місяця. Є вже сьогодні повністю вся довідка аудиту, яка багато також дає відповідь нам на запитання, що далі ми повинні робити в напрямку оптимізації роботи цього підприємства. Ну і відповідно, по факту тих робочих засідань ми будемо вже напрацьовувати подальші механізми і рекомендації, як має рухатися відповідно дане підприємство, в якому напрямку. Дякую. По медичній медицині не треба. Вже всі дали коментар. Так? Так.